Так, дорогі любі христі, браття і сестри, зараз є той момент, коли наші сестрички відновлюють свої обітниці. Будемо старатися так в серці, в душі теж молитися. Буде теж такий момент, коли ви в тиші зможете так Бога просити за них. І молімося, щоб Господь вислухав їхню молитву, прийняв їхні серця, які вони преподносять Богові в цих обітах. Молімося до Бога Отця, подателя неустанної допомоги, про благодаті, необхідні для тієї Його слугині і всіх цих слугинь, які тут є з нами зараз, котрі сьогодні в присутності Святої Церкви прагнуть палким серцем відновити свої обіти. І тепер така хвилиночка тиші, кожен нехай помолиться за сестричок своїми словами. Просимо Тебе, Боже, поглянь на цих Твоїх слугинь, котрі Ти своїм божественнім задумі покликав до вірного наслідування Твого Сина, і вчини у своєму милосерді, щоби вони вірно витривали на дорозі Божої любові, котрою так радісно почали крокувати. Через Христа Господа, Бога нашого. Амінь. І тепер сестрички будуть читати свої обітниці, а ми будемо уважно слухати. Бог, всемогутньому Богу, Отцю, Синові та Святому Духові, в присутності Найсвятішої Діви Марії та її блаженного обручника Святого Йосипа, я, Марія Бернадетта, від Ісуса Тихого і Покірного Серця та Його Матері, відновляю мої обіти, чистоти, убогості та послугу, згідно з Конституцією згромадження сестер Найсвятішої Родини з Назарету. Благаю Тебе, Боже мій, через заслугу Господа нашого Ісуса Христа і через заступництво Найсвятішої Діви Марії, щоб Ти прийняв цю мою покірну і цілковиту жертву і дав мені ласку вірності та витривалості в цьому згромадженні та до смерті. Самохутньому Богу, Отцу, Синові та Святому Духові, в присутності Найсвятішої Діви Марії та її блаженного обручника Святого Йосипа, я, Марія Анета від Хреста, відновлюю мої обіти, чистоти, богості та послуху, згідно з Конституцією Згромадження Сестер Найсвятішої Родини з Назарету. Благаю Тебе, Боже мій, через заступу Господа нашого Ісуса Христа і через заступництво Найсвятішої Діви Марії, щоб Ти прийняв цю мою покірну та цілковиту жертву і дав мені ласку вірності та витривалості в цьому згромадженні аж до смерті. Самогутньому Богу, Отцю, Синові та Святому Духові, в присутності Найсвятішої Діви Марії та її блаженного обручника Святого Йосипа, я, Марія Богу міла від Бога Отця, відновляю мої обіти, чистоти, богості та послуху, згідно з Конституцією Згромадження Сестер Найсвятішої Родини з Назарету. Благаю Тебе, Боже мій, через заслугу Господа нашого Ісуса Христа і через заступництво Найсвятішої Діви Марії, щоб Ти прийняв цю мою покірну та цілковиту жертву і дав мені ласку вірності та витривалості в цьому згромадженні аж до смерті. О Боже, сотворителю святості, вислухай ласкаво молитви Твоїх слугинь, влий в них за посередництвом Діви Марії рясне благословення, щоби, наслідуючи Тебе, вони осягнули те, що обіцяли завдяки Твоїй благодаті. Через Христа Господа, Бога нашого. Амінь. Ще попросимо вас минуточки внимання. Сестри, почекайте. Сестри мають такі кольця, так? Може ви не знаєте, що кожна сестричка має. І це як ви брали шлюб, вінчання, то ви вінчалися і один другим кольцем давали. Ну, теж чи ксьонц, чи біскуп, коли вінчає з Ісусом, дає кольця. Ви в сім'ях кажете, обіцяю любов, пам'ятаєте, вірність і чесність. Сьостри читали чистоту, богість і слухняність. Дивіться, якщо любиш,
так, то чисте серце. Якщо любов вірність, якщо вірний, то у Бога, тому що все майже Бога і Бог опікується, так? Якщо чесність подружня, то послуг, так? Одна другу питають, радяться, і це є послуг. Так само в сім'ї, так само в сестер, так що ми сестри вітаємо, я від імені всіх ксьондзів поздравляю чоловіками. Польця. Біскопам цілують польця, так? А щочку потім, після мші святки. А один біскоп святився, це мені розказав наочний свідок, і каже, а мама ще жила. Він каже, мамо, дивіться, які кольцо гарне дали. Так біскоп хвалиться. Мама каже, пенсіонерка, але тішся, що син біскопу. Але мама каже, ну що, сину, я тобі скажу, показує йому своє кольцо. Каже, якби не то його кольцо, тобі твого не було. Так що ви теж помоліться за своїх батьків, що вони гарні кольця, що вони вас допровадили до Бога, ми вас вітаємо. Будемо молитися далі. Так, можна, пустіть руку.